одної теми, бо попри те, що хмари, літаки літають, аеропорт Бориспіль працює, і як до нього дістатися, дізнається Севінч Салманли. Будемо сподіватися, що вона на зв'язку. Севінч, вітаємо ще раз, спроба номер два. Що дізналася, як можна доїхати до аеропорту Бориспіль із залізничного вокзалу? Будь ласка. Вітаю, студія. Так, спроба номер два. Розкажу ще раз про те, як дістатися з вокзалу до аеропорту Бориспіль. Тож, ви можете дістатися аеропорта за допомогою рейкових автобусів. Ціна квитка не змінилася, 80 гривень. Також можете скористатися скайбасом. Таким чином, там потрібно буде заплатити всього 100 гривень. І, звісно ж, якщо вам терміново потрібно, або ви не хочете їздити ні на автобусах, ні на маршрутках, то можете скористатися послугами таксі. Місцеві таксисти пропонують проїхатися до аеропорту за 500 гривень, тому якщо ви готові переплачувати, то будь ласка. Також, звісно, можна скористатися додатком і замовити собі водія десь орієнтовно за 350 гривень. Хочу сказати, що локдаун трохи вплинув на розклад рейкових автобусів, так вони перестали їздити о 3-й годині ночі і о 5-й годині ранку, як нам повідомили. Тобто вони виїжджають в останню о 12-й ночі і вже наступний виїзд о 6:30 ранку. А що стосується вокзалу, поїздів, хочу зазначити, що локдаун не вплинув на графік руху, тому не обмежують ніяк посадки-висадки пасажирів у столиці, чинний розклад руху залишається без змін. Це стосується як поїздів далекого прямування, так і приміських електричок до Києва і через столицю. Хочу сказати, що тут не потребують правоохоронці спецпропусків, але контролюють, щоб люди всі ходили в масках і дотримувались карантинних вимог. Ось наразі хочу зазначити ще, що працівники «Укрзалізниці» просять тільки за реальної необхідності виїжджати і їхати на поїзді чи скористатися міською електричкою. А так треба себе берегти і закликають залишатись вдома. Наразі це вся інформація. Дякую, студія. Тож, як ми зрозуміли, що кияни можуть скористатися і електричками проміськими, так, щоб дістатися іншого району Києва. Ну,